Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі і своє нове відео. Я починаю з кухні. На кухні я вже закінчую рецепт своїх слив. Дуже класний рецепт, він смачний. І я його вирішила цього року теж зробити. І маринад я кип'ятила рівно 6 днів, кожен день. Зливала його і кип'ятила. Сьогодні 7-й день, тому сливки перекладаю в банки. І кип'ячу маринад, заливаю і закриваю кришками. Баночки я брала ось такі, знаєте, з закруткою. Ну, вони мені більш подобаються. Але це вибір ваш. Ви будь-які можете взяти. Сьогодні купили на ринку курячі яйця. Яйця у нас десяток яєць, коштує 50 гривень. Взяли ми 60, так? Да, 60 яєць. І Ваня у нас трошки режим вживання їжі змінив, то трошки буде, скажімо так, їсти яйця. Хоче такі більш білкову їжу їсти. Так, у мене там збирають ліжко зверху, верніше розбирають, то шум трошки є. А я перекладу їх ось такий лоток, але бачу, їх треба помити. Не знаю. Дивіться, вони такі брудні. То думаю його достати і все перемити. Продовжує гризти. Оце дала хвилину тому назад. Там ще трошки соку залишилося. Все, нема. І сливки я закрила. Ось так три банки вийшло, але я їх трішки під'їдала, скажу чесно. Ну, вони мені дуже подобаються. І зараз вони охолонуть, щоб їх можна було протерти ганчірочку, щоб вони там чистенькі були, щоб цей сироп, маринад цей ніде не був. І вони так у мене десь добу постоять, і потім холодильник, а можна десь таке, знаєте, місце більш прохолодне. Так що мої сливки вже готові. Кузя розлігся тут у Каті в кімнаті. Йому оце Катя колись плела собі плед, і він його дуже-дуже полюбляє. Кузя! Кузя! Ну. Такий дуже ніжний котик у нас цей. Бачите, очки трошки гояться, але ще є трошки там проблемка. Але ми лікуємось. І ще сьогодні син буде збирати нове собі ліжко і розбирати старе. Ось це його старе ліжко, він його розібрав і зібрав собі нове ліжко. Я його трошки засняла на згадку, щоб у нас такі, знаєте, моменти такі на згадку, це дуже-дуже приємні. У сина вийшло все зібрати і ось його нове ліжко, воно трошки більше за те старе і, в принципі, гарно вписалось. Так, ліжко зібрали вже, я вже одягнула. Натяжна в мене така простинь є, вона така, знаєте, зимова, це така велюрова як простинь, не знаю, як правильно сказати. Так, це подушка, я чистила ці такі подушки, це ще подушки, напевно, з села нам дарували, але я періодично їх чищу, це міняю напірник, тому новеньку йому поклала. Зараз у мене в сушці сушиться сушильна постільна білизна, тому чекаю. І вже взяла ковдру теплу. Так, це зимова, вона велика, він собі захотів велику. Тому чекаємо на постільну білизну. І все. Це ліжко таке височеньке. Там має такий гарний розмір, що можна туди щось поставити. Поки поклали ми туди ліжко його маленьке. Ми його продаємо, ще не продали. Тому поки воно там буде лежати. А надіємося, що скоро продамо. І я туди куплю контейнери. Може там я буду класти взуття. Ну побачимо, щось таке. Може він собі щось там придумає. Ну побачимо, щось може і покладемо. В принципі, в нього така шафа величенька, в нього майже до стелі, тому в нього там, ну, поміщається все у сина, там трошки безлад треба прибрати, тому і зимовий, і літній, ну, одяг, там все вміщається в нього, тому, може, і зайві тут будуть контейнери, але будемо дивитися. Так що чекаю на постільну білизну і вже потім покажу результат. І ось все, я вділа постільну білизну, мені дуже сподобався результат, син теж задоволений, дуже класна постільна білизна, якість дуже чудова. Під попереднім відео я залишала, де купляла. І так, у нас сьогодні п'ятниця, в мене закінчення робочого тижня, тут зі мною Ральф, і вирішила сьогодні трошки облегшити режим приготування їжі і зайшла в Галю Баловану. Що купила? Котлети Cordon Bleu, взяла зрази з м'ясом, ну, в мене дуже син їх полюбляє, ну, вони дійсно дуже смачні.
Колись я давненько брала картопляні зрази з капусти, і мені сподобалися. І дівчата на роботі казали, що в принципі дуже класні, то вирішила повторити. І так, що захотілося мені щось з капустою, то взяла. І взяла сьогодні ще пельмені, хотіла взяти тільки яловичину. Але не було, була свинина і яловичина, і, здається, ще була свинина, курятина і яловичина. Але вирішила взяти такі. Тому сьогодні у мене вечеря буде максимально простою, вже я приготувала все. І іноді ось так Галя Балу мене трохи виручає. Раль, ти що будеш їсти? Раль, щось він лежить. Так що буду розкладати це все, котлети зроблю дочці, вона хоче, син собі зробить зрази, як прийде з тренування, захоче. А пельмені, може, зварю, знаєте, ми дуже полюбляємо пельмені робити з супчиком, ну, з юшечкою такою. Так що буде ось така вечеря. Сьогодні максимально проста вечеря, поставила каструльку, відправила туди кубик. Так, рядом ще поставила пательню, буду смажити зразу з капустою. Відправляю у каструльку пельмені і, в принципі, наша вечеря готова. Беру тарілки, насипаю це все. У пельмені ще я робила супчиком, ще додаю зелень. І ось така смачна, але не складна в приготуванні вечеря в нас готова. Хто зараз вечеряє, тому всім смачного! Десерт сьогодні будемо робити з вами разом. Так, для десерту мені потрібна тиква. Більш детальний рецепт я підпишу під цим відео, шукайте його там. А тикву я чищу від кожури і буду запікати у духовці до готовності. І буду готувати продукти мені, які потрібні будуть. Це борошно, цукор, яйця, мак, вершкове масло і ванілін. А так, ще розпушувач тіста, але він у мене вже був у борошні. Тиква вже приготувалася, і ось так я міксером її просто збила. Ви можете зробити це за допомогою виделки. Потім беру цукор, яйця, мак, і це все гарнесенько треба мені взбити міксером. Потім додаю вершкове масло, нашу тикву, і це теж все гарнесенько збиваю, і додаю борошно. Гарнесенько це все перемішую міксером, потім беру лопатку, ще лопаткою перемішую, і викладаю в форму, і буду випікати десь 35-40 хвилин при температурі 160 градусів. Ось він готовий, роблю ще глазури, щоб плити глазурю. У мене лимона не було, бо я зазвичай роблю це з лимоном. Цей раз зробила з апельсином. І теж доволі смачно вийшло. Змащую вже охолонувший кекс нашою помадкою. І все, десерт наш готовий. Він дуже смачний і дуже-дуже ароматний. По рецепту маку не було, тому можете зробити його без маку. Але з маком нам сподобався набагато більше. Ось і все. Таке коротеньке, маленьке сьогодні відео вийшло. Всім бажаю гарного настрою. До нових зустрічей у нових відео.